работ? Ну, наверное, вам можно поверить, потому что вот КПВВ вы сделали в сроки. Были споры насчет этого, я читал их сам и сам не склонялся до конца к никакому мнению, но все-таки вы капитальное строение там не делали, правильно? Звичайно, більше того. Насправді, історія з будівництвом КПВВ, вона є показовою. Чому? Тому що проект будівництва, проект тих тимчасових контрольних пунктів в'їзду-виїзду, які сьогодні реалізовані на Чонгарі, на Каланчаку, були розроблені ще 2 роки тому. Конечно. І, музей ще хотіли зробити, музей окупації. Це після повернення контролю над тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим. Ми це так само обговорювали під час того, коли відкривали. І насправді там потрібна була злагоджена робота Міністерства інфраструктури, обласної державної адміністрації для того, щоб реалізувати цей проект. Я вам скажу, що загроз вчасної реалізації проекту було дуже багато. І я в тому числі доповідав президенту про те, що є певні загрози на різних етапах. І я хочу подякувати міністру інфраструктури, його команді за те, що уряд прийняв рішення на якомусь етапі про те, що замовником буде Укрзалізниця. Укрзалізниця без зайвих процедур одразу почала роботи. Більше того, ми виїжджали на ці роботи разом з міністром інфраструктури, їх інспектували. На сьогоднішній день вже повністю нові контрольні пункти в'їзду-виїзду, починаючи з 15 листопада, працюють. І я хочу сказати те, що здивувало в тому числі журналістів під час відкриття. На моє переконання, нові контрольно-пропускні пункти, нові контрольні пункти в'їзду-виїзду, тому що це все ж таки КПВВ на Чонгарі і Каланчаку, наближають нас до повернення Криму. Тому що люди, які живуть на тимчасово окупованій території, бачать, як Україна змінюється, тому що, повторюю, сьогодні Херсонська область є фасадною. Ми маємо показувати те, як Україна змінюється, як будується нова інфраструктура, як створюються нові можливості, як швидше працюють центри надання адміністративних послуг.